Куда она летит, ля? Спокійний вечір у Дніпрі напередодні перервала атака російських ракет. О 21-й вони полетіли на місто. На місці влучання одразу ж спалахнула потужна пожежа. Горіли автівки людей. Жертвами стали троє мирних жителів. Ще 16-ро поранені. Згоріло два автомобілі, пошкоджено майже 10 машин. У житлових будинках, що розташовані поряд, вибиті вікна та двері. Через удари стався порив магістральних водогонів. Без водопостачання частково залишилася правобережна частина міста. Цю величезну вирву залишила по собі російська ракета. Фахівці дістали звідти великий уламок. Це фрагмент Х-101. Її бойова частина важить понад 400 кілограмів. Летить зі швидкістю більше як 700 кілометрів за годину. Вибухова хвиля у будинку лишила тільки стіни. В моїй квартирі упав потолок, всі двері вибиті. Усе, мебель потрощена, все. В общем, що можна було винести, я сьогодні винесла. В основному речі. А все остальне, техніка, все побито. З побитих помешкань людей евакуювали, бо залишатися у цих квартирах небезпечно. За даними обласної військової адміністрації, загалом по Дніпру вдарили 6 ракетами, кожна з яких орієнтовно коштує 13 мільйонів доларів. 4 збили сили ППО. Пів на п'яту ранку від сигналу тривоги та потужного вибуху прокинулася Одеса. Я побачив шлейф ракети, ну, метрів, мабуть, 10. І шлейф такий. Единственное, что я успел спрятаться за машину. Вот он. Посыпались стекла. Ну, а взрыв такой был, конечно, что я до сих пор еще плохо слышу. Російська ракета влучила у великий торговельний склад. Полум'я вмить охопило все довкола. Надійшло повідомлення про загорання складського приміщення внаслідок влучання крилатої ракети на загальній площі 1000 метрів квадратних. Попередньо відомо, ніхто з людей не постраждав. Можливо, тому що вмить влучання ракети охоронці складу були в безпечному місці. Охоронці цього складу дотримувались правил поведінки під час повітряної тривоги. І це зберегло їм життя. Рятувальники гасили пожежу 6 годин, змогли запобігти займанню території, де зберігали вибухонебезпечні лакофарбові матеріали. А по обіді правоохоронці затримали 4 людей, які фотографували місце та наслідки російського ракетного удару. Підозрюють, вони працювали на ворога і були коригувальниками. Ніна Коломієць, Олена Мандалюк, Марія Тарасова. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.